Традиційно у цій порі розпочинаємо огляд найважливіших подій. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували інформацію про таке. Міжнародний аеропорт, доля литовища, вирування негоди, збитки для людей, погода у краї, чого чекати, гуцульська бринзя, кращий фестиваль, сучасний спорткомплекс, завершення роботи, патрульна поліція, набір триває, зібрання дрон-рейсерів, спортивні змагання. На черговій сесії, яка розпочнеться 5 вересня, Верховна Рада має розглянути понад 9 тисяч правок до законопроєктів, які стосуються важливих реформ в Україні. Про це спікер Верховної Ради Андрій Парубій розповів сьогодні, 4 вересня. Відтак, медична реформа має 893 правки, освітня – 1700, з яких 600 відхилених. Зміни до кодексів в рамках судової реформи мають майже 5 тисяч правок. Пенсійна реформа має 2100, заявив Парубій. Мінімальна зарплата має складати 5 тисяч гривень вже з 1 жовтня. Відповідний законопроект фракція Радикальної партії вимагає прийняти одним із перших на 7-й сесії Верховної Ради 8-го скликання. Також вимагають прийняти вже цієї осені низки інших ініціатив, які викладені в антикризовому плані Радикальної партії. Ці законопроекти спрямовані на модернізацію основних технічних фондів підприємств, продаж готової продукції замість продажу сировини, створення нових робочих місць. Разом із тим, лідер партії Олег Ляшко пропонує альтернативу урядовим реформам – пенсійній, медичній та земельній. Політик переконаний, що медична реформа має переслідувати на меті надання якісних та доступних послуг, а не закриття лікарень. Органи місцевого самоврядування області зможуть продати нерентабельне комунальне майно на відкритому електронному аукціоні. Ймовірно, одним із перших товарів в області може стати Ужгородський міжнародний аеропорт. Литовище продаватимуть тільки закордонним інвесторам і тільки із збереженням цільового призначення. Тему продовжать мої колеги. Комунальне майно Закарпаття продаватимуть через нову систему електронних торгів. Саме про це йдеться у нещодавно підписаному меморандумі про співпрацю між ОДА та держпідприємством «СЕТАМ». Майно, що знаходиться на балансах органів місцевого самоврядування, можна буде купити за допомогою публічного аукціону. Так, зокрема, це машини, техніка чи то приміщення, яке не приносить доходу та не використовується громадою. Це фактично електронний аукціон, на який подають заявку на реалізацію органи місцевого самоврядування, виставляють своє майно, далі заходять на нього учасники, сплачують гарантійний внесок і торгуються за об'єкт. Ми вже маємо позитивний досвід реалізації подібних об'єктів у декількох областях України і на сьогоднішній день розширюємо коло наших замовників. Орган місцевого самоврядування подає заявку, виставляє своє майно на публічний аукціон, участь у якому може взяти будь-хто. Голова обласної адміністрації каже, комунального майна, що є збитковим, вдосталь. Також зазначив, одним із об'єктів, які, можливо, продаватимуть саме шляхом аукціону, стане Ужгородський міжнародний аеропорт. Або йдемо в електронні торги, куди ми підписали, значить, і шукаємо інвестора, який не є, є членом Європейського Союзу. Встановлення світлових доріжок, включення заборонено, диспетчерський супровід посадки взльота заборонений, словацькій і українській стороні. Значить, ну, все тут як сліпий. У нас коло 90 працівників аеропорту, значить, їм кожен день треба платити, значить, кожен місяць зарплату, відпускні, лікарняні. Як відомо, вже більше року Литовище не працює повноцінно. Постійні рейси не літають, адже немає дозволу перетину кордону. Головна умова для повноцінної роботи залишається незмінною – сертифікація Украероруху або його підрозділу, який працюватиме в Ужгороді, адже ЕАСА вбачає невідповідні стандартам Євросоюзу. Та Украероруху, вочевидь, є що таїти від ЕАСА, каже голова ОДА. Аерорух прямо не хоче надати ЕАЗІ, міжнародній організації по контролю за повітряним простором, доступ до аудиту. Міністр був пан Омелян. Ми йому показували, він сказав, і ви це чули, що навесні, тільки не сказав, якого року. Весна пройшла, настало літо.
І спасибо Омеляну за це. 5 вересня у Міністерстві інфраструктури пройде чергова розширена нарада із приводу роботи аеропорту. 5 вересня у Міністерстві інфраструктури пройде чергова розширена нарада з приводу роботи аеропорту. Однак, якщо питання не вдасться вирішити, Закарпатська ОДА вирішуватиме його за допомогою продажу зі збереженням цільового призначення. Продати зможуть аеропорт тільки іноземним інвесторам, які зможуть забезпечувати супровід літаків. Євросоюз виділить Україні третій транш макрофінансової допомоги після виконання всіх умов. Зокрема, вирішення проблеми з мораторієм на експорт деревини. Про це розповів перший секретар відділу торгівлі та економіки представництва ЄС Жослін Гітон. У разі виконання всіх зобов'язань, третій транш макрофінансової допомоги від ЄС Україна може отримати вже в січні. За кордоном було заарештовано більше ніж півтони золота, вкраденого і вивезено з України оточенням екс-президента України Віктора Януковича. Про це повідомив заступник генерального прокурора України Євген Єнін. За його словами, загальний збиток, заданий державі екс-президентом Януковичем та його оточенням, становить близько 40 мільярдів доларів. З них 1,5 мільярда заарештованих в Україні вже повернуті до державної скарбниці. Депутати облради затвердять зміни до обласного бюджету на 2017 рік. Відповідний проект рішення вноситься на розгляд депутатів облради. Зміни внесуться до обсягу доходів обласного бюджету на 2017 рік, до розподілу видатків обласного бюджету та до джерел фінансування. Як зазначається в пояснювальній записці, цей проект рішення розроблено відповідно до статей Бюджетного кодексу України. Мова про надання пільг та житлових субсидій, вивезення побутового сміття та рідких нечистот, відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих видів громадян, виплату допомоги. Розпорядженням Кабміну виділено субвенцію на завершення капітального ремонту вулиці Івана Франка у Хусті та на капітальний ремонт дороги Мукачево-Рогатин на відрізку Ясіня-Чорнотиса. На Закарпатті асфальтують дорогу, яку не ремонтували 65 років. Румунська фірма почала капітальний ремонт автодороги в селі Косівська Поляна в Рахівському районі. Усього суцільним асфальтом тут буде покрито більше майже 10 кілометрів дорожнього полотна в межах самого села і до траси Мукачево-Рогатин. Л'є як із відра, і це саме той період, коли потрібно ремонтувати дах. Мешканці одного із будинків на вулиці Окружній стали жертвами горе-ремонту комунальників. Третину квартири у п'ятиповерхівці затопило. Олександра Балох продовжить. Новина про капітальний ремонт даху мешканців 28-му будинку на вулиці Окружній спочатку неабияк порадувала. Однак згодом не все так сталося, як гадалося. Комунальники просто зняли дах перед періодом дощів. І вже безпосередньо під час самих опадів більше ніж 30 квартир у цьому будинку просто затопило. А почався цей горе-ремонт кілька тижнів тому. Здавалося б, за такий час і до періоду дощів можна було б усе полагодити. Однак свята вихідні зробили свою справу. Міськрада наняла підрядчика, вони познімали все, що там було, бляху, стоки, ті лодки, що на воду стікали, вода, і забили про нас. 24-го було День Незалежності, неробочі дні були, 24-те, 25-те, 26-те, 27-те, 28-те, 29-те, 30-го вони вийшли на роботу десь після обіду. І почалося. Бетономішалка появилася, гриміла десь годину-дві, потім іщезла. Тишина. Ну і почалося. Мусор скидали і забили. В п'ятницю прийшли, железяки познімали. Люди бідкаються. Затопило квартири не тільки на п'ятому поверсі. Десь дійшло і до другого. Мене тече все в квартирі. Мене що кухня затекла, що всі три кімнати затекли повністю. Тим більше перед цим 3 роки назад, якщо я купила квартиру, я зробила повністю ремонт криші. Повністю за свій рахунок. Божек мені ніч не предлагав, бо мене текло. Я зробила повністю рахунок, кришу за свій рахунок. Вони мені тепер її обдерли повністю, і воно в мене тепер ще хуже текло, чим раніше. І так на 1,70 потекло, і вже і до потолка. На сьогодні рано обі кімнати, кухня, кладовка, туалет, ну все, буквально все тече. Я за 2 години 3 відра води виляла. Та то не от сьоків, то криша там, чорт його знає, що там зробили. То свіже все. Цілу ніч я не спала, вода струями текла, весь балкон, вся кімната, все мокре. У нас затопило кухню,
велику кімнату текло. І скаржаться на таку бездіяльність більшість мешканців будинку. Із понад 90 квартир, більше 30 затопило. Люди кажуть, зверталися вже в усі можливі інстанції, зокрема до міського депутата від їхнього округу. Він підняв людей, казав, що з горисполкома прийдуть зами. Зами не прийшли, прийшла якась жінка, представниця з горисполкома, вона себе не назвала, прізвище не назвала, як її звати, теж не знаємо. Побила, люди пожалілися їй, вона сказала, через 2 години провірить роботу. Вийшли якісь 3 хлопці там з бригади, що вони там робили, неізвісно. Походили, на тому ще конець. Сказала, що через 2 години прийде їхню роботу провірити і пройдеться по квартирах. Це відео було сказано для того, щоб нас успокоїти, і вона пішла геть. Та пані Світлана переконує, боротись будуть і надалі. Така бездіяльність принесла надто великі збитки мешканцям будинку. Сьогодні вихідний день в сервісі нашому. Завтра прийдеться, я напишу сьогодні заяву, обійду всіх людей 5-го поверха, нехай підпишуться колективну заяву, піду обращатися, як мій адвокат сказав, піду в сервіс, до начальника сервіса, заявою, нехай вишлють комісію, доки то не все не висохло, що то ще доки мокроє, бо висохли, кінцівку в воду пішли, ніхто нічого не буде робити. І будемо звертатися до експерта, і потім будемо подавати в суд. Люди бояться, прогнози синоптиків на найближчі кілька днів невтішні. А якщо і надалі дощитиме, проблем буде ще більше. В ніч на 4 вересня на Закарпатті оголошено штормове попередження. На вихідних по всій території області пройшли зливи, які супроводжувалися шквальним вітром. Подекуди до 20 метрів за секунду. Чи надовго затримається негода та які наслідки вона принесе, дізнавалися мої колеги. Перші дні вересня Закарпаття зустріло по-осінньому. На минулих вихідних обласний центр з гідрометеорології анонсував штормове попередження по всій території краю. Пов'язане воно із різким погіршенням погодних умов через проходження над Закарпаттям холодного циклону, який приніс із собою значні опади та зниження температури повітря. Дійсно, ми передавали штормове попередження, яке стосувалося погіршення погоди, яке було пов'язано із циклоном, який рухався до нас із території Італії. Він перетнув Карпати, в тому числі і Закарпаття. Зараз його центр знаходиться над Білорусією. Саме він спричинив погіршення погодних умов на Закарпатті. Тому через Закарпатську область за останні 24 години проходили деякі певні атмосферні фронти, які спричинили сильні опади, грози на території області і подекуди шквалисте посилення вітру. Найбільше зміну погодних умов відчули на собі Тячівський та Рахівський райони. Тут за добу випало близько 50 міліметрів опадів. Подекуди дощі супроводжувалися сильними грозами і шквалистим посиленням вітру до 25 метрів за секунду. Циклон спричинив і значне падіння температурних режимів. Температура повітря трохи опуститься. Денні температури повітря на найближчі 2 доби, навіть 3 доби, становитимуть в діапазоні 15-20 градусів тепла. Нічні температури повітря будуть також досить низькими, 7-12 градусів тепла. В горах місцями в день буде від 10 до 15 тепла. Щодо опадів, то на сьогодні ми ще очікуємо на більшій частині області помірні дощі, а місцями в східній частині області ще сильні дощі збережуться. Сильні зливи, епіцентр яких вже відбувся впродовж минулої доби, принесуть області й певні наслідки. В гідрометцентрі також зазначили, у зв'язку з погіршенням погодних умов на території області спостерігатиметься значне підняття рівня води в річках, подекуди й до 1 метру. Тож в гірських районах слід очікувати швидкоплинне підняття води, зокрема у малих водотоках, із можливим утворенням селів. Чекати ж закінчення опадів, за словами синоптиків, потрібно не раніше 8 вересня. Не стала погода на заваді одному з кращих фестивалей України. На Рахівщині на минулих вихідних фестивалили. Гуцульська бринза зібрала всіх любителів гуцульської культури. Побачити на власні очі гуцулів, познайомитися зі звичаями, побутом, послухати звук трембіти і поласувати бринзою та відпочити на гала-концерті. Цьогоріч з'їхалося чимало гостей. Була там і Яна Шершон, яка розкаже більше. Щороку навесні чабани, щоб прогодувати великі отари овець, оскільки пасовищ на рівнинах не вистачає, йдуть далеко в гори. Практично ціле літо пастухи з худобою перебувають на полонинах, де живуть і виготовляють овечий сир. Гуцульська бриндзя – свято їхнього повернення на рівнину.
Щороку у першу неділю вересня на Рахівщині проходить фестиваль гуцульської культури «Гуцульська бриндзя». Традиційно захід розпочався зі святкової ходи, де кожен населений пункт мав представити себе на найвищому рівні. Справжні різнобарв'я вишиванок, танці, співи, багатий інструментальний супровід не залишили відвідувачів байдужими. Святкова хода попрямувала традиційно до амфітеатру «Буркут». Як завжди, очолювали її керівники краю. Вони і розпочали урочисту частину заходу. Я щиро вітаю вас з 17-м фестивалем «Гуцульська бриндзя». Чим далі, тим воно стає популярнішим на теренах всієї України. Дуже приємно відмітити, що ми сьогодні продовжуємо традиції наших предків. Бажаю вам миру, злагоди та любові. Слава Гуцульщині, слава Україні! А це як гуцул і як ватаги скликають, хочу сказати таке. В ході дійства нагороджували і видатних представників краю. Чи не найбільше овацій та нагород зібрав учасник АТО – хірург 128-ї бригади Олександр Данилюк. Після запалення символічної ватри гуляння продовжили фольклорні колективи Рахівщини. На Буркуті кожен населений пункт представляв своє дворове господарство, та в якому вітали гостей. Були традиційні методи запрошення всіх бажаючих. Вас вітає село Біле. Нехай же день благословений. Коли ви приїхали сюди, хай щасливим буде сьогодення. Господи, ти нам допомогти. Абсолютно на всіх подвір'ях бажаючі могли ознайомитися з виробами народних умільців. Ліжниками, гуцульськими покривалами, різьбленою з дерева продукцією, музичними інструментами та, найголовніше, місцевою гастрономією. У нас є все на столі. Все домашнє, не покупне. І в основному тут бриндза, бурда, сир домашній, а решту все, що допоміжне. Оце баба перекладуванка. Дивіться, вона якби токан чи мамалига, хто як знає. Перекладаємо її шарами з бриндзою. Далі все, що бачите, також. А це магришник з кукурудзяної муки, такий корж, він як милайний ніби. Але там додаємо гурду, теж сировечий, ну і зелень. І ще чимало інших страв гуцульської кухні, токан, кремзлики та голубці з бринзою, ріпляники, фанки та скомирда, яка готується з кукурудзяної муки з додаванням сметани. Привітати Яфінівкою, Богричем і представити саме головне традиції. Всі свої страви, які сьогодні ви у нас побачили, бриндзю, вурду, плавлений сир і вироби різні із молока, бо молоко – це найсвітіше. Нам також довелося скуштувати скомирди традиційної гуцульської страви, трішки кислувата. Але смачна і дуже жирна, до речі. Щодо самої винуватиці свята, бриндзі, то вона була представлена на всіх дворогосподарствах. Цікаво те, що у всіх вона різна на смак, хоча, здавалося б, молоко в овець однакове і готується продукт за одними й тими ж самими рецептами. Ні, ви знаєте, файно, кажуть, посолена. І воно було пахло так дьявом, бужана, полинська бриндзя. По смаку має бути вкусна. Бриндзя собі готовлюється з сира. Перше, треба його покоптити. Перемолоти, ось така виходить бриндзя, посолена, дуже смачна. А потім після сира робити воду, дуже вона теж смачна, солодка. А як дітям можна їсти? Ну, вона має бути біленька, чистенька. Мають бути дірочки на сирі, так як у нас є. Вона робиться не солена і не кисла. Овечий сир переважно солодкий. Він солодкий. А як він уже викисає, він має таку приквасність. Туристам бриндзя сподобалася, як і саме дійство. Зараз у всьому світі всі гуцульські вироби, все, що є гуцульські пісні і так далі, дуже популярні. От зараз співають везде гуцульські пісні, сорочки і так далі, і так далі. Так я тому й приїхав, мені дуже сподобалось. От. Дуже дякую, що у вас такий фестиваль. Мені так подобалося, знаєте що, ну та ваша атмосфера така, знаєте, приємність. Бринзу купив, наївся і купив ще додому. Та
собі, дітям, невістки, внукам. Ми пробували, ми по цьому ряду йдемо і пробуємо. Бринза – сама лучша на Україні. Дуже велике свято, дякуємо Гуцульщині. Надзвичайно хороший фестиваль, офігенна атмосфера, дуже смачна бринза, смачне закарпатське вино. Інтерес туриста, екскурсанта зростає до даного дійства, до даного фестивалю, тому що у 21 столітті можна побачити ті традиції, ті звичаї, ті обряди, які зберегла, звичайно, сама ця земля Гуцульщина. Цю автентику, цей колорит. Люди приїжджають із усіх куточків України, з усіх куточків Європи. Ми сьогодні мали і з Європи, і з Канади гостей. Тобто, із усіх куточків світу люди приїжджають. Ми радуємося своїм гостям, ми їх шануємо і хочемо, щоб вони запам'ятали цей фестиваль до наступного року. А наступному році ми плануємо обов'язково зустрітися і знову гостей привітати, адже традиції Гуцульщини нескінченні. За популяризацію вівчарства, збереження традицій, культури та духовних надбань Рахівщини представники кожного населеного пункту отримали подяки від народного депутата України Василя Петьовки. А вже під вечір відвідувачів розважали спеціально запрошені гості Алла Кудлай, квартет «Гетьман», Алла Івашина, Павло Доскоч, Василь Мельникович та гурт «Без обмежень». Хедлайнером дійства стала співачка Руслана, яку, не дивлячись на зливу, гості все ж дочекалися. А на завершення всіх порадував незабутній фейерверк. Гала-концерт, а на сам кінець видовищний фейерверк пройшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Прикордонники сьогодні опівночі зупинили пару, яка по колії йшла в Україну з Угорщини. Жодних документів затримані при собі не мали. Обох доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону для складання відповідних документів. Після встановлення особи їх буде притягнено до відповідальності за частиною 2 статті 204 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в продовження теми наряд прикордонного відділу вилок, здійснюючи патрулювання українсько-угорського кордону, помітив невідому особу. Для його затримання зробили два попереджувальні постріли. Однак чоловік покинув пакунки та вдався до втечі. На місці було знайдено 6 ящиків з тютюньовими виробами, в яких містилось майже 3 тисячі пачок сигарет українського виробництва. Вилучену контрабанду передадуть до ДФС. Власникам авто на іноземних номерах готують нові штрафи – аж до конфіскації авто. Про це йдеться у законопроєкті, який розроблений ДФС та вже поданий до Мінфіну. Повідомляють, що цей законопроєкт вже погоджений міністерством і незабаром має бути розглянутий урядом. А тоді вже з'явиться і у Верховній Раді. За попередньою інформацією, в законопроєкті передбачається штраф в розмірі 100% від вартості авто і можливість конфіскації машини, якщо максимальний термін її перебування на території України перевищено на 20 днів. Новий спортивний комплекс відкриє свої двері для відвідувачів в кінці вересня в місті Тячів. Довгобуд, а мова йде про майже 6 років від започаткування проекту, нарешті на завершальній стадії. Більше розкаже Ірина Ковальчук. На завершальному етапі будівництва нового спортивного комплексу у місті Тячів на вулиці Вайди, яке стартувало ще 2011 року. Наразі підрядники фарбують стіни, залишилося лише встановити стільці на трибунах, постелити лінолеум у роздягальнях, натягнути сітку на вікна та прибрати. Тут будуть такі ігри проводитися, як волейбол, гандбол, теніс і баскетбол. Також можна буде проводити такі різні змагання, як боротьба, якусь акробатику. Це вже залежить від того директора, хто тут буде керувати цим
спорткомплекс. Крита арена, медпункт, конференц-зал, роздягальні з санвузлами, буфет, інвентарна кімната, адміністративна зона. Так виглядатиме сучасний спортивний комплекс, розрахований на майже 470 вболівальників. Роботи стартували ще в 2011 році, 3 жовтня. Це була заложена гільза тоді і початок робіт. Ну, було призупинено в зв'язку з фінансуванням, оскільки це державний об'єкт, тоді було в Майдані. Майдан був, не було фінансування і було призупинено. А потім почалось з 2015 року. Взагалі за 5 років це біля 27 мільйонів з 2011 року. Почали ми його будувати, коли був у нас долар 8, закінчуємо, коли він почти 28, тому ці перерахунки. То це прекрасне місце, де зможуть займатися спортом як наші діти, так і всі, хто охоче до цього заняття. 10 вересня підрядники планують здати об'єкт, а офіційне відкриття спортивної арени відбудеться у рамках святкування Дня міста Тячів 23 вересня. Через розширення території обслуговування патрульні поліцейські готові прийняти в свої лави охочих. Наразі триває новий етап набору до патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Поліцейські просять долучатися всіх охочих. Патрульні поліцейські будуть працювати не тільки на ділянках Ужгород та Мукачево. З осені планується розширити територію обслуговування. Беремо відрізок траси дороги національного значення Мукачево-Львів-Рогатин до поста Верхнє Копання, а також беремо трасу Мукачево-Берего до Лужанки. Там в планах є, як ми повністю комплектуємося, це буде наша територія обслуговування, наш відрізок траси. Критичної кадрової ситуації у службі немає. Однак для обслуговування цих ділянок в управлінні введено близько 90 додаткових посад. Відтак у патрульній триває набір. Кандидатів на посади чекає суворий відбір, який складається із кількох етапів. Зокрема, в першу чергу охочі проходять тестування, під час яких перевіряють їх знання законів та логіки. Наступний етап проходження – це військово-лікарської комісії. Наступний етап – це фізична підготовка. Визначення рівня фізичної підготовки, це у нас входить для хлопців, це комплексна силова вправа, згибання-розгибання рук і прес на час, біг на 100 метрів і на кілометр. На кандидата чекає психологічне тестування та співбесіда. Однак не всім вдається пройти всі етапи. До нас подало документи 555 людей. З них самий перший етап тестування на загальні навички та законодавчу базу пройшли 243 людини. Наступний другий етап, тобто проходження військово-лікарської комісії, пройшло 111 людей. Третій етап – це фізична підготовка, пройшло в нас 55 людей. І фінальну співбесіду пройшли 38 людей, які зараз пішли навчатися у Львів. Патрульні наголошують, процес набору триває безперервно. Планують щомісяця направляти на навчання щонайменше 230 осіб. До Ужгорода приїхали 32 дрон-рейсери на чемпіонат Східної Європи. Вони впродовж 2 днів турніру боролися за можливість представляти збірну України на світовому чемпіонаті. Локацією для перегонів став Ужгородський замок. З яким настроєм проходили змагання та хто був кращим, розкаже Тетяна Легаза. Змагання квадрокоптерів з'явилося в Австралії 3 роки тому. Дрон, яким керує пілот зі свого пульту, повинен якомога швидше подолати трасу і прийти до фінішу першим. Саша матиме можливість. Нещодавно дрон-рейсинг з'явився і в Україні. Розвивається доволі жваво. Минулого року збірна України вже їздила на всесвітній чемпіонат. Минулого року проводилися змагання, також по результатам яких ми формували збірну України, і вона їздила на чемпіонат Європи до Іспанії на остров Ібіца і на чемпіонат світу до США на Гавайські острови.
Нині в Ужгороді чемпіонат Східної Європи. На нього з'їхалися 32 кращі спортсмени України та закордоння. Локацією обрали рів Ужгородського замку. Такі турніри організатори планують зробити щорічними і провести в усіх замках області. Плануємо зробити це у всіх 14 замках. Неважливо, чи він цілий, як Ужгородський, чи це лише вже залишки замку. І через таку інноваційну промоцію хочемо показати срібну землю в нових форматах, де можна і бавитися, і вандрувати, і жити. Особливістю дрон-рейсингу є і те, що спортсмени використовують так звані гоночні дрони. Вони легші від звичайних та мають ручне керування. То у них тільки ручне управління, у них немає ніякої стабілізації, вони не виравнюються в повітрі, вони не літають по точкам, а їх управління максимально схоже на самолітне. Тобто він не тримає горизонт, він летить рівно туди, куди хоче пілот. Тобто можна вверх ногами літати, входити під складними углами в повороти, в общем, повна свобода дій. Але така іграшка не з дешевих. Деталі безпілотника та устаткування до нього можуть сягнути більше тисячі доларів. Тому новачкам пілот з дворічним досвідом Олексій радить розпочинати із симуляторів. Тобто беруть таку ж апаратуру, садяться, включають определені, я б сказав, навіть ігри вже повноцінні є на цю тематику і вчаться там базовим яким-то елементам. Ну, і це дозволяє, собственно, зекономити на техніці, тому що перші польоти обычно закінчуються падіннями, щось ламається. За результатами нинішніх дрон-перегонів троє кращих отримають можливість у складі збірної України поїхати на чемпіонат світу до Європи. Такою була остання звістка на сьогодні. Вже завтра дивіться про таке. Координаційна рада, питання туризму, безпека на дорозі, обачність учасників руху. Дякую за увагу. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.